Окупанти в Криму змусили підлітків просити вибачення за їхню проукраїнську позицію. Хлопець і дівчина у відеоповідомленні привітали Україну з Днем Незалежності, але відео потрапило на широкий загал. Вітаю зі святом Незалежності України. Бажаю найскорішої перемоги на полі бою та щоб ми скоріше т***нили ось так Путіна. Слава Україні! Слава нації! Після поширення відео підлітків та маму хлопця затримали. Усі вони переселенці з Маріуполя і виїхали звідти вже під час повномасштабного вторгнення. Російські правоохоронці, погрожуючи, змусили усіх трьох просити вибачення на камеру і виклали це в мережу. Дуже неправильно, і висказали своє ужасне мнення Російської Федерації і її граждан. Я приношу свои искренние извинения за все мои слова, и я обещаю, что больше такого не повторится. Я допустил нецензурные и похабные выражения в сторону президента Российской Федерации и граждан Российской Федерации. Я очень сожалею об этом поступке, я искренне раскаиваюсь и впредь больше такого никогда не повторится. Тот момент, когда мы выезжали из города, с Мариуполя, мы все это видели, мы видели фашистские наклонности в адрес нас, нашего народа. Никто нас не спасал, никто нас не... Нас принимала российская сторона.